Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами хвилюємось про впровадження в дію нового закону про пенсійну реформу. У нас в гостях начальник головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Наталія Єфремова. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що, незважаючи на зайнятість, ви приїхали до нас в студію, адже тема нашого сьогоднішнього хвилювання дуже-дуже серйозна і актуальна. Тож, вступив в силу новий закон про пенсійну реформу. Наталія Васильівна, будь ласка, сьогодні ми про це хвилюємось. Доброго дня, шановні телеглядачі. Я хочу звернутись до вас, хто мене чує, щоб ви не клацали по кнопочкам, по телефонам, а уважно мене послухали. Анета сказала, що закон вступив в силу, його тільки проголосовано. Його ще не підписав президент. А, ще не підписав. Так, а вступив він в дію лише після того, як він буде надрукований і опублікований в засобах масової інформації в урядовому кур'єрі в «Голосі України». Лише після цього закон починає діяти. Тобто зараз працюємо по старому закону? Ще, на так? Сьогодні ми, на жаль, працюємо не встигли. Депутати своєчасно не проголосували, не поставили на порядок денних. І тому з 4 жовтня розпочалась виплата жовтневої пенсії, які надруковані відомості пішли і на пошти, і на банки в тих розмірах, в яких вони були до цього. Не перераховані. Після того, як в першому читанні прийнято було закон, ми його вивчили, проєкт закону цей вивчили, і в Києві зробили нам програмне забезпечення, і ми протестували по нашій області, які ж можуть бути результати по першому читанню. Тобто ви вже встигли зробити тестування? Наталія Васильовна? Ми тестування зробили. У нас є, як би то кажуть, кандидати, яких треба потім вручну опрацювати, перевірити, можливо, якісь будуть проблеми. Але якщо казати, у нас громадянських пенсіонерів, які отримують по нашому закону пенсії 305 тисяч. З них ми обрахували, і нам на місяць додатково треба 155 мільйонів. Ми майже 600 мільйонів щомісячно виплачуємо, і по цьому проєкту закону, який зараз є, нам ще додатково потрібно на область 155 мільйонів в місяць. Перерахунки проведено буде 242 тисячам пенсіонерам. Як коли зараз телефонують люди і кажуть, скільки от прізвище таке, то скажіть, будь ласка, наскільки підвищиться пенсія? Я вас дуже прошу, шановні телеглядачі, не телефонуйте, почекайте, ви довше чекали, дайте змогу перерахувати то, що буде вже опубліковано. Але хочу наголосити, що 63 тисячі пенсіонерів підвищення не отримують. Хто ж це? Це ті люди, які отримують пенсії по спецзаконам. У них немає перерахунків, хоча ми будемо рахувати всім таким людям, які отримують спецзаконні пенсії, пенсію по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. І якщо ця пенсія перерахована буде більш, ніж та, яку вони отримали, ми самі у відомості додаткові, якщо будемо готувати, ми ці суми вже поставимо в нових розмірах. Раніше ми цього не робили, тому що зміни в пенсійному законодавстві для себе кожна людина могла перейти з виду на вид лише по заяві. На сьогодні для нас пріоритет – це більша сума виплат. Тому ці люди отримують більше. Але ще у нас є люди, які нарахована пенсія в цьому році,
І якщо вона збільшиться, то це небагато за понаднормативний стаж в зв'язку з тим, що він змінився. Змінився? Мінімальний прожитковий мінімум для людей похилого віку змінилася. І на сьогодні мінімальний прожитковий мінімум з 1 жовтня для для людей похилого віку буде 1452 гривні. А перерахунок всім ми будемо робити по середній заробітній платі по Україні 3764 гривні 40 копійок. Якби так стало, взяли лише 3764, то всі пенсіонери, ну, непогано би отримали добавку, але при цьому розрахунки у нас до цього було у кожного пенсіонера розрахований страховий стаж з коефіцієнтом 1,35. На сьогодні законодавець повертається на коефіцієнт 1. Що таке коефіцієнт страхового стажу? Це страховий стаж. Тобто людина працювала 35 років, і от за 35 років їй нараховують пенсію. А до 1 жовтня ми цей стаж 35 років помножували на коефіцієнт 1,35, і це було більше 40 років, так сказати. Тобто були якісь привілегії при отриманні. На сьогодні ми повертаємося назад, тобто рахуємо по коефіцієнту страхового стажу 1. А якщо людина, наприклад, працювала 60 років? Незалежно. Всім буде перераховано по коефіцієнту 1. Ті люди, які в цьому році призначили пенсію, вони призначали по коефіцієнту 1,35 і по середній 3764, то якщо ми їм перераховуємо по коефіцієнту 1, то вони... Може, у когось по розрахунку буде менше. Навіть менше? Так, але ми фіксуємо ту суму, яка у нього була у цій людині, і будемо продовжувати їй виплачувати в такій же сумі, поки не зміниться якісь перерахунки з прожиткового мінімуму. Ті люди, які у нас підуть на нарахування пенсії з 1 жовтня до 31 грудня, ми їм теж будемо нараховувати з коефіцієнтом 1,35. Тобто, щоб ті люди, яким нараховувалась пенсія в 2017 році, були всі в однакових умовах. Тобто, зараз, навіть якщо людина піде на пенсію з 1 жовтня, вже пішла, все одне за старим законом ви нараховуєте пенсію? Так, ми нараховуємо за старим законом, і так вона буде отримувати. А з 1 січня, вже 2018 року, ми будемо призначати пенсію по коефіцієнту 1, але з середньої заробітної плати за 2 попередніх роки – за 17-й і за 16-й. За 16-й рік ми знаємо, що у нас середня пенсія по 16-му році вивідана 3263. За 7 місяців 17-го року – 6011. Розумієте, до кінця року ще будуть виплати, які і на сьогодні по статистиці заробітна плата збільшується, то середній розмір за 2 роки десь попередньо очікуємо на рівні 5 тисяч, може трохи більше. Але цей показник ми будемо знати лише в березні 2018 року і повернемось до перерахунки з 1 січня. На сьогодні вже люди питають, бо знають, тот, хто народився за 3 місяці до кінця року, була така можливість подати заяву на призначення пенсії у січні наступного року. І ми брали більший коефіцієнт. І на сьогодні вже є такі люди, які телефонують і питають, а що ж нам робити, як же нам бути з тим, чи зараз подавати, чи на наступний рік. Ніхто з працівників органів пенсійного фонду не зможе вам порадити в зв'язку з тим, що ми не знаємо, яка середня буде. Ви повинні визначитись, якщо ви прийдете в цьому році, ми вам порахуємо коефіцієнт 1,35 і з заробітною платою середньої по Україні 3764,40, якщо в наступному році по коефіцієнту 1, а заробітна плата –
та, яка визначиться десь у березні наступного року. Тепер ми кажемо про тих пенсіонерів, які вже призначена пенсія і на сьогодні отримують. Ми знаємо, що частина пенсіонерів, тих, яка працює, а це у нас більше 12 тисяч пенсіонерів, яким буде сьогодні підвищена пенсія, у тих, у кого пенсія уропрацюючого зменшувалась на 15%. Так, зменшувалася, адже він був працюючим. Він був працюючим, його пенсія перевищила 2 тисячі і більше. То на сьогодні ту першу частину ви отримуєте уже з утриманими цими сумами, а другу частину пенсії, що ми доплатимо з 1 жовтня, ми вже повернемо ці 15% за жовтень місяць, в зв'язку з тим, що закон вступив в сили з 1 жовтня. То у тих пенсіонерів, тобто всі пенсіонери будуть отримувати пенсію без утримання. Ми перераховуємо по страховому стажу, по особливим заслугам, по новому прожитковому мінімуму для людей похилого віку 1452 гривні, але працюючі пенсіонери цей перерахунок не отримають. Як воно було, що їм не перераховували, до тих пір, поки вони не звільняться, так воно буде і на сьогодні. Хто отримав мінімальну пенсію 1312? Майже всі, дасть Бог, їм збільшиться на 140 і будуть отримувати 1452. Але так сказати, скільки у кого буде, неможливо. Розрахунок буде робитись кожному окремому пенсіонеру, в зв'язку з тим, що багато там якихось доплат, багато чого є моменти. Тепер пенсіонери, які працюють на посадах спеціальних, це по цих посадах призначається спецпенсії, це держслужба, прокурори, судді, вони поки працювали, пенсію зовсім ніяку не отримували. На сьогодні, з 1 жовтня, ми їм поновляємо пенсію, але не прокурорську, не держслужбу, а мінімально? Ні, розрахункову кожного, по розрахунках пенсію по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Тобто, як у кожного буде, з розрахунку 3764,40. І на сьогодні вже якби тестування показало, що у окремих пенсіонерів пенсія по загальнообов'язковому буде більша, ніж по закону прокурорському або держслужбі. І далі саме те, про що якби наголошував працівники Кабміну і Міністерство соціальної політики, про те, що у нас люди працюють, але багато грошей отримують в конвертах, не перераховують внески, і в зв'язку з тим, що вони знали, по закону до 11-го року людині можна було отримати 5 років стажу і призначити пенсію. З 11-го року вже 15 років, має 15 років, значить все, можна не перераховувати заробітну плату, класти в конверт і таким чином продовжувати жити, бо мінімальна пенсія буде. Ті, хто після 11-го, особливо з 15-го року, коли Кабінет міністрів обмежив виплату тих людей, у яких не було для жінок 30 років, а для чоловіків 35 років, пенсія була неповно розрахована 949 гривень. На сьогоднішній день розмови йдуть. Вчора було засідання Кабінету міністрів. Якщо буде прийнята постанова до тих пір, як закон буде опублікована і вона вступить в силу теж, щоб ми разом порахували, то якби в розмовах, знову ж таки, це через засоби масової інформації, то
Можливо, для таких людей, у кого страховий стаж буде менше 30 жінкам, а чоловікам 35 років, то така пенсія буде не 949, а 1312. Тобто все одне підвищення, так? На сьогодні це якби проекти, проект. Якщо для тих, хто має стаж, це буде 1452, у кого нема повного стажу – 1312. І тепер же для того, щоб призначити пенсію, з 1 січня 2018 року вже нам потрібно не 15 років, а 25. 25? Одразу 7. Так, на 10 одразу років? 25 років. У кого не буде на 1 січня 25 років, до кінця року ця людина пенсію не призначить. Далі, у 19-му році вже треба 26, далі 27 і 35 років треба з 1 січня 2028 року. Тобто страховий стаж дойде до 35 років. В разі, якщо з 1 січня 2018 року у людини немає страхового стажу 25 років, вона не може йти на пенсію? То таким людям у 2018 році буде призначена пенсія в 63 роки. В 18-му році при стажі від 15 років до 25. 63 роки – це і жінці, і чоловіку? Так. В 20, і так до 28-го року. Далі, у кого немає стажу, далі і з 1 січня 19-го року, вони, хто має стаж від 15 до 16 років, той отримає 65 років. І таким чином, знову ж таки, до 28-го року треба бути всім мати стаж 35. Ну, до 28-го року, Наталя Васильівна, хоча б сьогоднішній рік пережити, і те, слава Богу. Слава Богу, але я кажу то, що наголошено в законі, ну, в проєкті законі. Але там є, і люди ж для себе вибирають то, що їм на слух краще. Телефонує жіночка і каже, у мене 40 років стажу. Я почула, що я можу піти на пенсію, незважаючи від віку. Так, це є в проєкті закону, що якщо людина буде мати 40 років, незалежно від віку, вона піде на пенсію. 40 років стажу, а їй всього 35, наприклад, але все одно йде на пенсію. Але це буде лише з 1 січня 2028 року. 2028. Це по-перше. По-друге, у нас на сьогодні є пенсіонери, які мають по 30 років і за вислугу в подвійному розміру за стаж, їм нараховувалось, і вони уходили на по вислузі роки і отримували. Але 40 років – це не по-множеному, по списку номер один, по списку, тобто нерв-рентген в кабінетах. Це чистий страховий стаж. Виключно страховий стаж? Так. Але пішли якісь, щоб люди зрозуміли, з 1 січня 2018 року ми будемо рахувати для людей право на пенсію і розрахунковий рахунок пенсії. Це буде два якби стажа. Для права на пенсію людині треба 25 років. На сьогодні ми не беремо з 2004 року навчання в учбових закладах на стаціонарі. Лише брали при умові сплати страхових внесків.
На сьогодні для права буде братись навчання в учбових закладах, але по держзамовленню. Це не ті люди, які поступили в якийсь вищий технікум ПТУ і сплачують за них. Ні, це ті, на кого було держзамовлення держави. Держава їх навчала за свій кошт, і оцей страховий стаж війде в умову 25 для того, щоб набрати цей повний стаж 25 років. Але в розрахунок пенсії він рахуватися не буде. Не буде. Угу. Для права в 25 років до 2007 року був діяв такий закон. При уході в відпустці по пологам і дородовий, і післяродовий, був лікарняний лист, який не обкладався страховими внесками. Це було дуже довго, ми дуже довго звертались теж до Верховної Ради, Кабінету міністрів, бо у людини 4 місяці випадало страхового стажу. Людина отримала лікарняний, в зв'язку з тим, що не сплатили страхові внески, ми цей стаж не рахували. На сьогодні, знову ж таки, для страхового стажу ми його рахувати будемо, а далі ні. Тепер. Підприємці, які на спрощеній системі оподаткування сплачували за себе страхові внески або єдиний внесок, ми рахуємо з мінімальної заробітної плати відрахувань мінімальний страховий внесок або єдиний внесок. На сьогодні це 704 гривень. І у нас в персоніфікації таким людям ми рахували в місяць 2, 4, 8, 15 днів, тобто відповідно до сплати внесків. Для розрахунку пенсії ми будемо брати лише по сплаченим цим дням і внескам. Ми будемо рахувати. А для права, щоб набрати 25 років, ми будемо рахувати цей місяць, як 30 днів. Тобто, для того, щоб визначити оці 25 років, ми будемо це рахувати для права. Якщо у людини це буде пораховано і буде 25 років, то з 18 року ми їй будемо розраховувати пенсію. Але для того, щоб порахувати їй пенсію, ми порахуємо, там буде не 25, а може 20, 18, не менше, ніж 15. От тоді ми людині порахуємо. І на сьогодні ми вже казали, що у нас є майже більше 10 тисяч в області пенсіонерів, які отримують пенсію менше, ніж прожитковий мінімум 949. Це менше страховий стаж. І є ще така категорія людей. Це в 2015 році законодавець дав право жінкам, яким виповнилось 55 років і є страховий стаж 30 років, піти на пенсію дострокову, але укласти з нами угоду, і за кожний повний місяць дострокового виходу ми у них зменшували пенсію на 0,5%. Жінки погоджували з нами, підписували ці договори, і таким чином вже люди досягли пенсійного віку, справжнього віку. І звертаються, чому ж я досі отримую 949 гривень. А угоди та складено? Складено угоди, і отримання продовжується. На сьогодні законодавець прийняв, що там будуть зміни. Як ми чули, що там воно йшло ще в поправках, тому остаточно сказати, яким чином, ну я вважаю, якщо 30 років вже там є, то 1452 гривні якби повинно бути. Але коли вже буде опубліковано, тоді ми з вами ще раз зустрінемось і наголосимо, яким же чином ми все це порахуємо і яким же чином люди ці отримують ці суми. Наталія Васильовна, у нас залишилось півтори хвилини. Будь ласка, на що
ви б хотіли звернути увагу наших глядачів? Я хочу ще раз подякувати за вашу терпімість, шановні телеглядачі, і ще попросити вас терпіння дати нам місяці ці. Не заходьте, не приходьте до органів пенсійного фонду, не телефонуйте, почекайте. Ви отримаєте після того, як буде опублікований закон, через пару днів ви отримуєте пенсію по двом відомостям. Або доплату, якщо ви вже четверте, десяте, допустимо, число вже отримали. По банкам ви зразу отримаєте смс-повідомлення, по пошті вам принесуть по другій відомості. Давайте ви визначитесь, почитаєте, побачите, а потім вже з листопада місяця будемо з вами з'ясовувати, чому у вас така... Такий розмір збільшився, а не інший. І ще раз прошу, запрошую всіх до нас на роботу, будь ласка. Ми дуже потерпаємо від того, що на конкурс не вистачає людей. Не вистачає людей. Щоб рахувати пенсію, не так, вистачає людей. Так, то давайте своїх дітей, онуків в пенсійні фонди області для того, щоб вони прийшли і вам допомагали правильно нараховувати і своєчасно виплачувати пенсійні виплати. Ось так. Тобто, друзі, ваша пенсія в ваших руках. Так, Наталія Василівна, спасибі вам. Друзі, сьогодні ми хвилювались про пенсійну реформу, яка вже є, але ще не зовсім є. Почекаємо, а зараз не хвилюйтеся, адже часу вже немає. На все добре.